Чорного ця стрічка українських кінематографістів боротиметься за Оскар у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою». Картину обрали спосеред 8 претенденток. Режисер Валентин Васянович, він же автор сценарію та продюсер. У головній ролі непрофесійний актор Костянтин Мохнач зіграв самого себе, 50-річного весільного фотографа. Він знімає на камеру чуже щастя і аналізує своє життя. Бюджет фільму – понад мільйона доларів. Критики високо оцінюють шанси на успіх стрічки в зарубіжного глядача. Для мене цей фільм, задум якого, по-перше, на відміну від більшості інших картин, украй цікавий. Як з огляду на кіномову, так і з огляду на розказану історію людини. Його реалізація сповна відповідає його задуму. Це дуже цільна, пронизлива, достовірна картина.